По-перше, гол. Другий поєдинок у складі національної збірної для Євгена Коноплян і перший м'яч. Не, ну там Шева должен був забивати. Слышно, у нас, по-моему, сегодня день вратарей. Что-то мне так кажется. Ну как Шева здесь не забил? Ну. Вставляем ногу Лобонс. Епізод не закінчено, і Коноплянки там досягав і свого. 2-2. Ну, часу ще є. 15 хвилин. Нічийний рахунок. Кажуть, на Міра Ларадой, але я вже два рази зрозуміло чому. Я вже два рази вгадав. Хотілося б, щоб наші забили. Так, виходить звіздачок. Так, Чіпріан Дяк. Замість кого? Дивимося ще там. Не хочеш себе такі татуїровки зробити? Я ще не така зірка. На локотках. Та він що, зірка, що ли? Себе вважає. Посмотри, як він біжить. Дівчонка. Нехай робимо, залишає поле. І фамілія длинна, Дяк. Ні, ну здесь Шеро, звісно, должен був забивати. Хорошо, что вратарь за нас играет. Смотри. Там и захисник не найкращим чином зіграв.